Як вам живеться? Як справи ваші? Як вам в цілому? Розкажіть про ваше життя, будь ласка. Як вам 4 місяці життя влаштовує, ні? Окей. Все дуже добре. Ну, я розумію вас. 4 місяці, так, це важко. Нічого, кажуть, далі буде легше і цікавіше. Добре їсте? Ясно. Памперси влаштовують. Зрозуміло. Говори ще, говори, сонечко. Так.